нашого бібліотечного клубу. Я рада бачити всіх, хто повернувся і продовжує бути з нами, а також вітаю нашу онлайнову аудиторію, як я долучилась до нашого тренінгу «Mindfulness в кризових ситуаціях. Техніки та підходи допомоги користувачам бібліотек під час воєнного стану». Зараз під час тренінгу ми з вами поговоримо, як можна діяти, які можна підходи використовувати в кризових ситуаціях, спираючись на методику «Mindfulness», як можемо подолати стрес і наше емоційне напруження. Дізнаємось про користь техніки mindfulness і методи застосування в кризових станах. Техніка mindfulness – це, в принципі, означає вміння сфокусуватись і виважено думати, що відбувається, відчувати себе, своє тіло, розуміти свої почуття і відчувати своє фізичне, тілесне єство. Ми такий тренінг проводили в межах проєкту «Бібліотека як безпечне місце», який ми реалізовували спільно з Гьоте-інститутом в Україні протягом останніх 3 років. Я запрошую Анну Журавльову, представницю Гьоте-інституту в Україні, розказати більше про цей проєкт, про який ми згадували, до речі, під час вітального слова пані Марія Тезандер. Доброго дня, всіх вітаю. А я буду говорити сьогодні від імені бібліотеки Гете-інституту як партнера Української бібліотечної асоціації. Ми завжди підтримуємо такі конференції. Проєкт «Бібліотека як безпечне місце» у нас розпочався в 2022 році. Тоді на цей проєкт ми назбирали десь до 40 учасників. Але уже в рік поспіль, в 2023 році, до нас долучилося майже 90 учасників, 80. І в цьому році ми мали більше, ніж 100 учасників проєкту. Тобто ми вже 3 роки поспіль, він стає, ця тема бібліотека як безпечне місце, стає все популярнішим і популярнішим. Складався він у нас із 3 частин, і кожного року ми їх все вдосконалювали і вдосконалювали. Головною темою, головною частиною проєкту були референти з Української служби надзвичайних ситуацій. Говорили про те, які мають бути укриття у бібліотеці. Другим складовим у нас були архітектори, які розказували про те, як можна зробити технічно і творчо можна підійти до створення або облаштування укриттів у бібліотеці. Крім того, ми ще проходили тренінги першої домедичної допомоги, хоча онлайн, але все-таки був теж дуже корисний. В цьому році ми побачили необхідність подати групі інформацію про те, як запобігти вогню, загоряння, тому що ви бачите, що ця зброя, яка зараз летить, що ці уламки, вони роблять пожари. І тому цей компонент в цьому році у нас був новий. Звісно, ми багато говорили про best practice, про те, як уже бібліотеки облаштовують свої укриття, чого ми досягли, задавали питання. Ну і основним, не основним, але дуже потрібним, так як ми говоримо про безпеку у бібліотеці, ми взяли психологічний аспект цього тренінгу. Трохи з іншого боку. З боку того, як ви, як бібліотекарі, маєте у себе людей, за які ви берете відповідальність. І при такій от безпеці зовнішній, як себе поводити? Як одіти на себе маску, а потім одіти маски на своїх відвідувачів? Як говорити, як поводитися, організувати людей, провести їх в укриття, чим їх заспокоїти? От такі моменти, вони стали дуже популярними і корисними для наших відвідувачів, наших тренінгів. І після кожного року такого тренінгу ми розсилали анкету, щоб отримати зворотній зв'язок. І останній рік, в 2024 році, ми побачили дуже багато відгуків саме по темі
Mindfulness. Просто учасники писали, що це перегорнуло їх свідомість, їх сприйняття небезпеки. Тому по бажанню, по вашим відгукам, по відгукам учасників, ми взяли цей компонент в нашу сьогоднішню міжнародну конференцію. Тому будемо дуже раді, якщо це допоможе і вам змінити свій внутрішній стан, будете мати ще один маленький інструмент для подолання стресу і кризи, допоможете іншим. Віка зараз представить тоді референтку і почнемо. Так, ми раді вітати Ксенію Кожевнікову, кризову та аналітично орієнтовану психотерапевтку, сертифіковану бізнес-тренерку, тренерку особистісного розвитку, ведучу та розробниці психологічної гри, а також членкині Національної психологічної асоціації, членкині Української асоціації психотерапевтів і бізнес-тренерів, членкині Української асоціації викладачів Mindfulness, учасниця проєктів з надання психологічної підтримки постраждалим від війни. Я особисто співпрацювала з Ксенією Кожевніковою в проєкті «Психологи на війні», де ми надавали психологічну допомогу, першу психологічну допомогу постраждалим людям на деокупованих населених пунктах в Київщині, а також Ксенія їздила і допомагала людям на території Запорізької області, яка є прифронтовою, і в Херсон, на деокупованій території. Тому Ксенія має не тільки теоретичні знання, а й практичні навички, і вона безпосередньо працює всі ці роки, поки відбувається, на жаль, повномасштабне вторгнення на територію України, з людьми, які постраждали, і допомагала вже великій кількості людей. Пані Ксенія, ви з нами, я вас бачила. Вітаю, Вікторія, так, я з вами, бачу вас, чую. Дякую велике. Рада дуже бачити вас, Вікторія, вас, Анна. Дякую велике за запрошення. Дякую велике за таке представлення. Вітаю аудиторію. На жаль, поки що я вас не бачу, офлайн аудиторію. Машу вам рукою, так, якщо можна буде, то розверніть. Прекрасну бібліотеку бачу. О, привіт всім, як вас багато. Вітаю онлайн аудиторію, вас теж 55 аж. Неймовірна рада стати знову учасницею вашої бібліотечної спільноти, хоч і частково. І радію взаємодіяти з вами, радію вас бачити, радію розмовляти. Маю велику надію, що сьогодні вам буде цікаво, пізнавально, в чомусь, можливо, повторювально, але тим не менш інформативно і, найголовніше, корисно. І те, що ви зможете застосувати в вашому житті повсякденному, в ситуаціях кризових, я надію, що їх буде або не буде, або буде мінімальна кількість. І ще хотіла би сказати, що маю надію на нашу дискусію сьогодні з вами, невеличку, та не менш. Чути вас, для мене це велика радість, не тільки бачити, чути ваші думки, ваші міркування, питання, уточнення, будь-що. Це буде прекрасно. Тому я запрошую сьогодні вас в нашу лекцію, в нашу дискусію, в наше занурення в світ mindfulness. Для когось вперше, для когось знов. І будемо рухатись. Тож, я включу вам презентацію, яка буде трошки опорною і допомічною. І так, зараз бачимо презентацію в гарному вигляді. Поки я налаштовую, хочу запитати вас, чи всі мене гарно чують, чи всі мене гарно бачать. Поки чую тишу, але маю надію, що в даному випадку. Ми бачимо презентацію, вона відкрита на повний екран. Ми вас гарно чуємо і бачимо. Супер, супер, дякую, Вікторія, за відповідь. Тож, сьогодні наша тема, як вже сказала Вікторія, я повторюсь, це mindfulness. Можу використовувати слово mindfulness або самоусвідомлення в кризових ситуаціях. Та ми поговоримо конкретно з вами про техніки та підходи допомоги користувачам бібліотек під час воєнного стану. І начебто у нас такий собі аспект
нашої теми сьогоднішньої, як допомогти іншим. Але хочу почати з того, що допомога іншим починається з допомоги в першу чергу собі, як говорила Анна, надіти маску на себе, потім надіти маску на іншого. Це принцип, за яким допомога має рухатись від себе до іншого. Коли я окей, коли я точно знаю, що для себе потрібно зробити, щоб мені стало нормально, тоді я точно знаю, що зробити для іншого, коли мені нормально. І найголовніша цінність, яку я би хотіла проговорити, я повторюю її, я хочу її транслювати, щоб ви її усвідомили і транслювали далі, це те, що дбаючи про себе, ми робимо гідний внесок і найголовніший внесок в майбутнє власного благополуччя. І окрім того, внесок в майбутнє нашої держави. Бо ми з вами здорові, ми з вами стабільні, ми з вами в гарному настрої, усвідомлені. То є запорука, власне, успіху нашого і особистісного, і державного в тому числі. І ще одна важлива цінність – те, щоб кожен з нас, кожен з вас відчував цінність, найбільшу цінність і найбільшу важливість власного здоров'я, що то є ваша найголовніша і найперша інвестиція. І я прагну змінювати старі парадигми, спираючись на ідеї, що в першу чергу ми самі маємо турбуватися про своє здоров'я і про свій фізичний і ментальний стан. Знов таки відштовхуючись від думки гарно і добре мені, тоді буде добре і гарно моїм оточуючим, бо я буду точно знати, як їм допомогти. Тож, найголовніша наша мета – це створити таке собі суспільство в межах бібліотечної спільноти, і далі це можна розширювати на ваші, власне, ваші сім'ї, ваші дружні стосунки, на ваших бібліотечних відвідувачів, сформувати таку атмосферу, де люди приділяють увагу власному здоров'ю ще перед тим, як виникне проблема, а не вже постфактум, вирішуючи її. І, власне, техніка mindfulness і ті можливості інструментарії, які вона надає, вони діють більше на упередження, на те, щоб попередити, що в кризовому стані ми кудись провалилися, щоб щось з нами таке сталося, з чого нам потрібно виходити. Практикуючи самоусвідомлення, ми таким чином, хоч і прозвучить, можливо, трохи лякаючи, та тим не менш, готуємо себе до того, щоб в кризовій ситуації ми не перебували в кризовому стані, щоб ми були стабільні, щоб ми були сфокусовані, були уважні і усвідомлені, що, власне, відбувається і як потрібно діяти. Тож, найголовніше, що я хочу сказати, це проявляти любов і турботу до себе. І на цьому також базується mindfulness, базується самоусвідомлення на любові до себе і на турботі до себе, на прийнятті себе. І ось такі важливі принципи любові і турботи, піклування про себе є фундаментом можливості будувати якесь гарне майбутнє, щасливе майбутнє і можливості допомагати собі. Буду переключати слайди. Власне, про нашу сьогоднішню зустріч, про нашу тему. Я так собі вже трошки проговорила про ті цінності, які ми будемо з вами, можливо, певним чином народжувати, втілювати, розширювати, усвідомлювати, але повторюсь, на сьогоднішній зустрічі ми з вами поговоримо про техніки і підходи, які допоможуть в кризових ситуаціях нам в першу чергу і тим, хто поруч. Можливо, ви зможете відкрити для себе нові способи ефективно долати стрес та емоційне напруження, або повторити ті, що вам вже знайомі. А також ми спробуємо познайомитися з практикою свідомості краще, глибше або вперше, її користю, поговоримо про це для психічного здоров'я та методами її застосування в стані кризи і повсякденному житті. Такі собі у нас сьогодні будуть частинки з вами. Що стосовно змісту, чіткий скелет, як ми будемо рухатися, через які теми, про що будемо говорити, про що будемо слухати.
все ж таки маємо говорити про вплив війни на психічне здоров'я, можливо, знов-таки повторювати щось, що вже відомо, щось для себе знаходити нове, відкривати якісь нові впливи, і не завжди ці впливи негативні. І про це теж важливо говорити, це важливо усвідомлювати. Трошки ми цю тему зону обговоримо. Обговоримо, що таке mindfulness, його яка основа, про що це, як це взагалі, трошки глибше, трошки ширше. Далі будемо рухатися до технік mindfulness. Тут і для бібліотекарів, для вас, як для членів, забула дуже важливу свою думку сказати, що для мене бібліотекарі – це не такий магічний орден людей, які володіють чимось, якимись такими знаннями, дивовижними, магічними, секретними, знаєте, як якась спільнота дуже цікава, дуже проінформована, дуже впливова. От. Для вас, як для бібліотекарів, людей, які взаємодіють з іншими людьми, для бібліотеки як простору, де можна отримати не тільки книжку, а отримати величезну купу всього і досвіду, і знань, і взаємодії, і контактів. І ще одні техніки додаються, чим ви можете ділитися з тими людьми, які є поруч, які є відвідувачами бібліотек. Ми поговоримо про таку цікаву тему, як терапевтична хортикультура і майндфулнес, і як це можна поєднати, і взагалі, що це таке хортикультура, можливо, хтось із вас знає. Буде цікаво на цьому етапі трохи і подискутувати. І так ми завершимо, плавно перейдемо до питань і відповідей. І поспілкуємося про ваші враження, про те, що ви дізналися, як то, можливо, хтось уже застосовує в своїй повсякденній практиці ці техніки. Буде цікаво пообмінюватися думками і досвідом. Тож, переходимо до про себе. Скажу, вже Вікторія сказала, я не буду повторюватися багато в чому. Додам, маю диплом державного зразка, я закінчила Піворізький державний університет за фахом практична психологія в далекому 2006 році. Я родом сама з Кривого Рогу Дніпропетровської області. Мені 39 років. Я одружена, маю двох дітей, практикую з 2013 року, чуючись мікрофон, тут потрібно гарно відволіктися, щоб виключити його. Практикую психологію з 2013 року, маю дуже широкий спектр питань, які охоплюю в своїй практиці професійній. І mindfulness наразі – це одна із найголовніших. Я би так сказала. Як щось таке достатньо зрозуміло, достатньо просте, але дуже ефективне і дієве в допомозі собі в першу чергу і іншим. Тож, тема, яка так або інакше всіх нас турбує, про вплив війни на наше життя, на наше здоров'я, фізичне здоров'я, на наше психічне здоров'я, наш ментальний стан. Може бути два варіанти. Ми можемо приймати щось, щось усвідомлювати повністю або частково, більше частково, частіше. Або ми можемо бути в стані заперечення, коли ми кажемо, війна, то ну, є десь війна, окей, вона відбувається, але я окей, все нормально, вона на мене не впливає, або її вплив припинився, я то начебто якось так собі адаптувалася, бо адаптувався. І то є правда, можливо, в тому запереченні, але завжди вона лише часткова. Хочемо ми чи ні, той вплив все одно має місце завжди, від якого ми не можемо відсторонитися і абстрагуватися. І той шлях заперечення, він є менш ефективним, ніж шлях усвідомлення, який вплив має місце. Що я зараз переживаю, яка динаміка того впливу. Іноді воно більше на мене впливає за якихось обставин, іноді менше на мене впливає. Та тим не менш, війна – це складний і болісний процес. І ми це вже дуже добре з вами знаємо, усвідомлюємо, який залишає глибокі шрами не лише на нашому фізичному тілі, на щастя. Маю надію, що не про це йде мова, але більше про наше психічне здоров'я, взагалі про наше психічне і про нашу емоційну сферу.
і це впливає на всіх людей, на всіх українців, як військових, так і цивільних, і на цивільних, і тих, хто є тут в Україні, перебуває або постійно, або час від часу, на тих, хто знаходиться поза межами України, так само українці всі в одному чині переживають свою динаміку, кожен, але переживають, і впливає війна на всіх, на нас. І різні чинники війни, які формують ці наслідки. Відверто скажу, не хочу їх проговорювати. Перед вами презентація, можливо, зможете прочитати, захочете. Можемо в даному випадку їх перегорнути, бо далі будемо говорити. І от знов-таки повторюся, що лише усвідомлення і через усвідомлення така собі практика підтримка себе і близьких може дійсно допомогти відновити своє здоров'я, якщо щось є таке, якийсь в чомусь провал або зниження якості життя, або повернутись до нормального життя в цілому, не дивлячись на те, що війна триває, що вона триває довгий час достатньо. І найголовніший чинник, можливо, найнегативніший в тому, що ми не знаємо, коли саме вона скінчиться. І таким чином маємо себе адаптувати до того, що вона триватиме, і триватиме якийсь час. І, можливо, цей час буде довгим, і нам треба вчитися бути максимально ефективними і створювати для себе простір зростання і розвитку, дивлячись на ті виклики, які ми долаємо з вами щодня, щогодину іноді, в залежності від того, де ми знаходимося. Та й, може, і поза залежністю, де ми знаходимося, кожен з нас постійно щось таке собі долає. Що говорити про фактори, які такі собі найголовніші, які ми охопимо сьогодні, що є впливаючими на наше психічне власне здоров'я, так? Це небезпека і стрес, те, що постійно з нами, те, що нікуди не дівається, на жаль, ми можемо знижувати інтенсивність впливу цього фактору ігноруванням або усвідомленням, але тим не менш воно є начебто таким собі присутнім. Соціальне обмеження. В чомусь ми втрачаємо контакти, іноді втрачаємо за якихось об'єктивних обставин, іноді за суб'єктивних обставин, розриваючи зв'язки з людьми, з якими змінився контекст спілкування або зникла можливість, наприклад, якась. І це теж на нас впливає, цей розрив соціальних контактів, їх динаміка, їх зміна, така собі відсутність сталості соціальної – це… Ну, не менш впливовий, не менш стресогенний фактор, ніж небезпека і сам по собі стрес. Тривога за майбутнє – це те, що вже я говорила, бо ми не знаємо, що буде завтра, ми не знаємо, коли закінчиться війна, скільки вона буде тривати, які ще нас очікують події, да, які ще випробування, якої інтенсивності, десь наш вже готовий до чогось, навчений мозок каже, буде далі, можливо, гірше, можливо, сильніше і так далі. Оця тривога, вона теж має певну динаміку, але завжди останні 2 до 3 вже близько років, скільки триває повномасштабне вторгнення, ця тривога знаходиться на достатньо високому, стабільно, достатньо високому рівні. Але надія є, ми можемо впливати на той рівень, ми можемо його знижувати, ми можемо навіть певними зусиллями повернути його до рівня до повномасштабного, так, коли ми жили таке своє умовно нормальне життя, бо війна все одно тривала на той момент, але тим не менш, надії є. І вплив на фізичне здоров'я. Ми переживаємо стрес, він начебто не бачений, невідомий, але тим не менш це наше тіло, це коктейль гормонів стресу, які і у цього всього є наслідки. І іноді соматичні захворювання, які ми маємо, то є вже як результат довготривалого стресу, небезпеки, тої соціальної обмеженості, тривоги. І тут ще, знаєте, тривога за майбутнє, я би, мабуть, додала. І, в принципі, таке іноді відчуття відсутності майбутнього як такого.
Можливо, хтось із вас хотів би додати якісь такі важливі фактори, які я тут не зазначила, але які ми можемо вписати в контекст сьогоднішньої нашої бесіди, або які важливо з вашої точки зору вписати. Ви можете зазначати їх або в чаті, якщо це онлайн-слухачі наші бібліотекарі. Або офлайн, я так розумію, з мікрофоном, але задати питання можна, піднімати руку, і я буду дуже рада чути ваші голоси. І такий, знаєте, зворотній зв'язок і прекрасного Львова. До речі, дуже-дуже сумую, що не вдалося мені приїхати до Львова і побачити вас офлайн, побути в просторі бібліотеці, бо для мене це таке дивовижне, магічне місце. Я бачу оточення книжками, і ну, це фантастика, щось таке, я ж кажу, це магічний орден. І лампи, столи, це чудово. Сьогодні вітання з Києва сьогодні не дуже прекрасного, прекрасному Львову, бо Київ на сьогодні очолив, не очолив, другий в списку найбрудніших, найзабрудненіших по повітрю міст. У нас жахливо тут тхне насправді. І через це я маю вибачитися, можливо, я буду трошки повільніша, ніж зазвичай, якщо хтось мене чув, тому що мала необережність спати з відчиненим вікном вночі і надихалась нормально того диму. Але цю халепу ми здолаємо. Таке. Це теж, до речі, такий собі наслідок війни, що щось відбувається в межах області, в межах України, десь падають ті кляті шахеди, вони щось підпалюють, щось горить, щось виняє. І навіть в такому випадку ми маємо вплив. Ми стресуємо, бо це просто неприємно, і ми маємо вплив на наше фізичне здоров'я, бо це негативно на нього впливає, вдихання цього диму і гарячого. Про негативне ми поговорили, будемо говорити тепер переважно більшість часу про добре, гарне, чисте, добре і світле. Ми будемо говорити про усвідомленість, про mindfulness, про її техніки, про інструменти, які ми можемо користуватися, які в нас є завжди у відкритому доступі, тільки бери і користуйся. Сам по собі метод mindfulness, що це таке? Це науково обґрунтована техніка, науково обґрунтована як допомагаюча, як ефективна, як працююча, як та, що надає результати у покращенні психічного і фізичного здоров'я. Техніка самоусвідомлення. Розуміти, де я, хто я, це так теж важливо, що я відчуваю, що зі мною відбувається. Чому це відбувається? І що я можу з цим всім зробити? Як покращити, як позбутися, як діяти? І ще один дуже важливий момент цього усвідомлення, цієї техніки суто психологічної, в тому що, всьому, що це усвідомлення відбувається безосудково, без осуду. Ми приймаємо факт як такий. Я є тут, зараз ось так. Зараз я в Києві, в мене тут тхне гарю, мені це дуже не подобається, я десь дратуюсь, десь злюсь, десь кажу собі нічого, все буде, клята русня. Ось таке собі усвідомлення. У вас воно якесь своє. Ну, от злюсь я, да? Ну, це неефективно, добре, але я маю кудись діти той весь якийсь там негатив стосовно того, що не нюхалась гарі за ніч. Не осуджуючи себе. Тож mindfulness – це практика, яка допомагає людям зосереджуватися на теперішньому моменті, сприймати свої думки і почуття без осуду. В свою чергу, це сприяє покращенню психічного здоров'я. І як би то не було дивно, але тим не менш воно працює науково обґрунтоване. Та загального благополуччя і самопочуття загального. Існує безліч методів mindfulness, самоусвідомлення такого, і кожен з них має свої унікальні переваги, свій інструментарій. Ми поговоримо з вами не про всі, про основні споріння. І
я впевнена, що кожна з вас, кожен з вас зможе знайти собі як мінімум один, який ви точно будете використовувати, який буде дієвим, працюючим для вас. Але я думаю, це такий, ну, супер мінімум. Один і більше таких, що ми можемо навіть їх і поєднувати в якомусь моменті, в якомусь процесі. Перший, такий найголовніший інструмент, який в одному рядочку mindfulness і наступне слово, це є медитація, така собі техніка усвідомлення, впевнена, відома вам усім, що це є таке медитувати. Так або інакше, ми всі з вами стикалися з цим медитуванням як таким. Але є певні відмінності від тої науково обґрунтованої mindfulness медитації, від тих, що, можливо, вам вже відомі, які мають якесь забарвлення релігійне, наприклад, як медитація, йога-медитація, яку ви знаєте, яка там на щось направлена. І так далі. Я би ще додала, що mindfulness медитації, вони більш розвантажені сенсами якимись, якимось таким напруженням, начебто. Але це така, можливо, і суб'єктивна моя зору, бо кожен з нас обирає те, що собі ближче. Я впевнена, що є ті, хто практикують релігійну таку собі медитацію, вона є для вас причутною і не навантажена. Як я вже сказала, медитація mindfulness, вона позбавлена релігійного контексту, вона про те, щоб зосередитись, власне, на відчуттях в тілі, на відчуттях в кінцівках, зосереджуватись на диханні, зосереджуватись на тому, що відбувається, зосереджуватись на своїх емоціях, на своїх думках, усвідомлювати, я би так казала, не зосереджуватися, усвідомлювати все те, що є. От я сиджу собі, да, закрила очі, начебто намагаюсь помедитувати. Це можна робити за будь-яких обставин, сидячи за робочим місцем, їдучи в автобусі, перебуваючи на лавочці в парку, будь-де, закриваю очі, так собі вирішую, що буду медитувати зараз. І звертаю увагу, що там є в моєму тілі. Я намагаюся, звісно, що розслабитися, коли нам хочу помедитувати, якусь таку свою позу приємно зайняти, де це розслаблення може настати максимально. Щоб трохи знайти собі точку опори, можу звернути увагу на дихання, можу не звертати, і так от собі сканую, що там в моїх руках, що в моїх ногах, що в тілі. Десь я там, можливо, щоб напруження я відчуваю, намагаюся його або розслабити, або просто прийняти. Що, ну, ось так, от десь я в животі відчуваю, що мої м'язи напруженіші, ніж в іншому місці. Або я відчуваю, що вони напруженіші в плечах. Або я відчуваю на обличчі якесь напруження. Намагаюсь розслабити, або просто приймаю. Намагаюсь зрозуміти, що там мої думки, які не скачуть, стрибають, або спокійно собі плинуть. Їх багато одночасно, чи вона якась одна, чи начебто така і спокій, тиша в голові відбувається. От таке усвідомлення допомагає нам розуміти себе краще. Як приклад, сиджу, відчуваю напруження, розумію, що думки якісь, їх багато, вони змінюються. Я думаю, це, мабуть, я зараз така стривожена. Я усвідомила це. До цього я не розумію, що відбувається. Я дійшла до лавочки в парку, начебто прогулянка, все добре, але так, як воно десь муха зудіт. Тут я усвідомлюю, що є якась певна, мабуть, тривога. І тут я можу поміркувати, дозволити собі відчувати тривогу, сказати, що так, ми всі нормальні люди, я нормальна людина, я маю дозвіл і право на те, щоб відчувати цю тривогу, давати своїм думкам стрибати, давати своїм плечам відчувати напруження. Але поміркую, ну від чого то може бути? Що там такого сталося зі мною, що от я зараз відчуваю себе так? І або я це можу начебто собі уявити, що це спровокувало, або не можу. І тоді я кажу, добре, зараз я собі констатую, що я така напружена або напружений. Спробую якось собі розслабитися, переберу в думках, ну, який може бути варіант. Я можу там уявлю собі щось, або нічого не буду уявляти, або додам музику до цієї медитації, або нічого, або відкрию очі, подивлюсь кудись далі.
Поки медитую, так от таким чином розслаблюся, бо я зрозумію, що так, є певна причина, поміркую над тою причиною, і там далі можна розгортати думку до безкінечності, тільки коли ви, власне, вирішите там зупинитися. От така собі техніка. Медитувати можна де завгодно, ніяких додаткових інструментів не потрібно. Для медитації не потрібно займати, як ця прекрасна панянка на картинці, позу лотоса або полу лотоса. Це можна робити сидячи, стоячи, лежачи, як завгодно. Можна використовувати додаткове щось, якісь додаткові інструменти. Зараз дуже багато застосунків для мобільного телефона, які допомагають нам медитувати. Це саме mindfulness медитація. Це може бути музичний супровід, якийсь аудіосупровід текстом, можуть бути якісь звуки, може бути просто фокусуюча картинка. Я думаю, далі це буде як приклад видно. Зараз покажу. Ось подібне. Я думаю, що вона може трошки підсмикуватися у вас в трансляції, презентації, але я думаю, вона дає уявлення про те, що яка може бути динамічна картинка, яка допомагає сфокусуватися. В даному випадку цей приклад один з тих, який може візуалізувати дихальні вправи, які є іще однією технікою усвідомлення, коли ми можемо медитувати і так собі думати про те, що я можу сфокусуватися на диханні, а можемо дихати без міркувань про те, що я медитую. Як такі дихальні вправи є ефективним методом, який дозволяє зосередитися, усвідомлюючи кожен вдих і видих. Ці вправи, що дуже важливо розуміти, допомагають зняти напругу. Це супердієвий ефективний спосіб знизити стрес і заспокоїти розум в моменті, в кризовій ситуації, щось відбувається. Дихаємо, дихаємо завжди. Дихання допомагає врегулювати дві наші нервові системи, які є складовою нашого тіла і нашого психічного функціонування. Нервової системи, яка нас розганяє, яка активує, і нервової системи, яка нас заспокоює і глушить. От диханням, вдихом і видихом ми їх балансуємо. Якщо одна з них бере перевагу перед тим, як ми почали дихальну вправу, наприклад, активовані, нам хочеться щось таке робити, ми стресуємо, щось хапати, або навпаки, ми завмираємо, не знаючи, що зробити, що таке сталося. То подихаючи, ми можемо збалансувати, привести до ладу більше свій фізичний стан, що допоможе привести до ладу свій емоційний, ментальний стан, і від того знайти більш ефективне рішення або шлях виходу з ситуації, або дії, які потрібно зробити для себе, щоб себе стабілізувати, і для людини або людей, які є поруч з вами, які потребують, безумовно, також допомоги і вашої уваги, якщо ми кажемо, наприклад, про відвідувачів бібліотек. І от в мобільних застосунках ми можемо, окрім того, що звуки, всякі супроводжувальні штуки знаходити, і ось такі суто динамічні картинки, дивлячись на які, ми можемо дихати, вдихати, видихати і так собі поєднувати дихальну вправу з певним чином візуальною медитацією. Бо така картиночка, вона є частинкою тої візуальної медитації. І хочу задати вам питання, як воно вам дивитися на таку картинку подібно, особливо цікаво тим, хто, можливо, вперше таке бачить, да, як приклад, як воно на вас впливає, чи воно там приємно на це дивитися, чи воно заспокоює, чи воно дратує, так теж може бути. Попрактикуйте усвідомленість, самоусвідомленість, подивіться на картинку і скажіть самі собі в першу чергу, а за можливістю поділіться з нами, як воно вам дивитися на цю динамічно змінюючись, на це динамічно змінюючеся коло. Чи воно окей, чи приємно, чи неприємно. Дам хвилинку, кілька секунд для того, щоб ви подивилися, зосилися, не слухаючи мій голос в цей момент. Ні, так. Спробуйте посканувати в себе, як воно мені. Якщо у вас є натхнення, можете спробувати повдихати і видихати. Це зараз видих у нас.
Розширення – це вдих, зменшення – це видих. Є багато різних технік дихання. По квадрату, по трикутнику, техніка повільного, швидкого вдиху, повільного видиху. На щастя, все це ви абсолютно комфортно, спокійно можете знайти в інтернеті, воно є у вільному доступі. Пошукати собі якусь таку свою техніку, яка буде для вас дієвою, або не заморочувати і просто знати, що будь-яке дихання зосереджене і уважне, усвідомлене дихання допомагає стабілізуватися, щоб навколо вас не відбувалося, навіть якщо це погана ситуація. Стався вибух десь поруч, щось навколо вас. Ви скануєте себе, в якому ви стані, фізично все окей чи не окей. Якщо фізично все окей, ви відчуваєте паніку або щось невідомо, що робити. Одна з перших думок, яка може прийти до вас, як себе заспокоїти, і це може бути дихання. Я спробую декілька разів, не потрібно багато витрачати на це часу. Декілька разів спокійно вдихнути, спокійно усвідомлено видихнути, вдихнути і видихнути, а потім вже вирішувати, які дії потрібно робити наступними: стабілізувати себе, міркувати і діяти, стабілізуючи інших. Так само можна рекомендувати тим, хто поруч подихати, щоб якомога більше стабільних і сфокусованих людей було поруч з вами, фізично, які в порядку. І потім можна діяти. Іноді дихальні вправи допомагають, коли все добре, але людина починає переживати панічну атаку, наприклад, щось таке стається, і ви бачите, що щось не те з людиною відбувається, їй здається, що все світ схлопується, вона помирає і так далі. Можна відштовхнутися і від дихальної вправи також, від усвідомленого дихання, за можливістю запропонувати людині подихати, да, зосередитися на диханні, повторюючи, що з нею все добре, що вона жива, на неї не впливає нічого негативного, їй нічого не загрожує. Просто давай так собі подихаємо спокійно декілька разів. І це може привести людину в стан усвідомленості і повернути її в стан усвідомленості, і від того вивести з жахливого стану панічної атаки. Тож, медитація, дихання. Ми вже маємо два інструменти, про які ми проговорили. Третій і теж дуже важливий – це прогулянки на свіжому повітрі. Знаєте, тут згадала, що такою однією з важливих в моїй практиці, одним із важливих постулатів є те, що прості речі, прості дії можуть робити великі справи. Науковий принцип, да, спрощення. Тобто щось складне, незрозуміле, частіше за все, ну, так собі працює. Проста формула, вона каже про те, що ось там цей закон якийсь фізичний або математичний точно не, там, має своє рішення простою формулою, не складною. Так і тут. Проста річ, прогулянки на свіжому повітрі. Доступна для кожного з нас, безумовно, дієва, безумовно, працююча, безумовно. Вони можуть стати важливим елементом практики. Я закликаю вас всіх, відштовхуючись від тих принципів, які ми проговорили на початку, да? Любові і уваги до себе, принципу того, що ми найголовніша власна інвестиція. Ми інвестуємо в себе, в своє майбутнє, в свій гарний стан, своє гарне почуття через прості речі. Дозволити собі прогулянки, дозволити собі неспішні прогулянки, дозволити собі насолоджуватися неспішними прогулянками на свіжому повітрі за можливістю. Бо це допомагає нам практикувати усвідомлення, допомагає нам розвивати його, зосереджуватись, використовувати наступну техніку, про яку ми будемо з вами проговорювати навіть, про запахи, відчуття під ногами, те, що може бути якіром нашої уваги певним чином. І це допоможе нам не тільки фізично активуватися, а й зануритися в момент. Що відбувається? Я гуляю, що навколо мене там? Прекрасне місто Львів.
чудові прогулянки по Львову. Я сама це дуже люблю практикувати, роздивлятися львівську архітектуру, заходити в такі найнеочікуваніші якісь закуточки Львова, і дивитися і пізнавати його ще, пізнавати наново для тих, хто там не місцевий, навіть для тих, можливо, хто і місцевий. Якісь чудернацькі квіти, якісь чудернацькі рослини іноді можна зустріти. Абсолютно цікаву архітектуру, неочікувані балкони, якісь еркери, щось іще таке, ну, дуже дивовижне. І то є практика усвідомлення, то є і медитативна практика в тому числі. Іти собі, спостерігати, допомагати. Окрім того, прогулянка, так як і дихання, суто таке крокування, допомагає нам збалансувати дві наші нервові системи, щоб вони працювали як більш злагоджений механізм. Окрім того злагодження, прогулянки допомагають нам позбутися кортизолу, бо стрес, напруга, щоденні переживання підвищують рівень кортизолу в нашій крові. Нам треба з ним щось робити, позбуватися його, щоб краще спати. Після прогулянки ми гарно спимо, бо ми фізично себе навантажили, а через фізичне це навантаження легке і приємне, ми скинули рівень кортизолу до або низького, або більш прийнятного. І від того ми почуваємося добре. Звісно, що, наприклад, обираючи прогулянку на свіжому повітрі, заняття в спортзалі, по рівню зниження кортизолу, ефективність заняття в спортзалі буде значно вища. Ті, хто, можливо, займається, знають це відчуття, коли для фізичного такого напруження таке, начебто ти оловився, щось таке шкинув. То є ефект позбування кортизолу і інших гормонів стресу. Але ж там є і мінуси в такому активному фізичному навантаженні, то в прогулянці на свіжому повітрі мінусів немає. Головне уважно дивитися собі під ноги і по сторонах, не втрачати увагу стосовно того, що вас оточує, і зосереджуватись на тому, що відбувається. І так воно буде легко, непомітно працювати і покращувати ваше фізичне самопочуття, емоційно вас стабілізувати і психологічно також. Ще один із методів зараз переключаю. Те, що я казала, наступна методика – це використання сенсорних практик. Гуляючи, ми дивимося, що там навколо нас, яка там, що під ногами, задіюючи наші органи чуття. Сенсорні практики кажуть, що ми можемо практикувати усвідомлення через всі органи чуття, які ми маємо. В центрі мозок, звісно ж, це те, що допомагає нам, в принципі, все це усвідомлювати, і ми можемо його використовувати цілеспрямовано, кажучи собі, ну так, давай, подумаємо, що там зі мною зараз, як я зараз, де моє, в моєму тілі напруга, як я себе почуваю. Це так, через інтелектуальне усвідомлення. Можемо фокусуватися на звуках, що мене оточує, які звуки. Да? Можемо почути звуки якісь свої внутрішні. Да? Що бували в мене такі ситуації, коли люди вперше в житті, практикуючи сенсорні техніки, усвідомлювали, що в них дзвенить в ушах. Людина просто живе, і так начебто воно не гучно, і вона ігнорує цей факт. Отак от живе собі і живе. І потім в моменті запропонованому позосереджуватись, вона каже, в мене взагалі-то в ушах дзвонить. Ой, я розумію, що дзвонить вже достатньо давно. І так собі це важливо розуміти. Перше, це такий собі фізичний симптом. По-друге, це він може багато чого людині допомогти зрозуміти і пояснити. Тому використовувати сенсорні практики корисно і дієво. Ми можемо зосереджуватись на тактильних відчуттях, те, що наша ручка, щось таке м'якеньке. От, тактильна медитація – це для тих, хто любить тварин, це гладити кота. Там задіяна тактильна відчуття, він може ще лежати, мурчати, створювати вібрацію, і це слухове, слухом приємно чути, як киця мурчить або котик. І оце така собі теж медитація, зосереджуватися на пухнастості або теплості, якщо це безшерстна киця, її тіла, на тому, що ми відчуваємо. Ми можемо зосередитись на якихось інтелектуальних речах,
що ми відчуваємо до цієї киці, коли ми її гладимо? Любов, турботу, піклування, чи переживання, чи роздратування, так теж може бути, чи образу на тваринок, і ображатись можна. І так собі медитувати, усвідомлювати через сенсорні практики, розвивати ту частинку свого самоусвідомлення. Що стосовно нюхових наших відчуттів, це всілякі види ароматерапії, коли ми запахом можемо собі допомагати, але це може бути нескладна річ, як ароматерапія, коли ми цілеспрямовано робимо, купляємо якісь аромамасла, робимо аромалампи, щось там собі поєднуємо і через це практикуємо, щось усвідомлюємо. Ароматерапія – це взагалі-то частина, велика частина більше жіночого, але й чоловічого, на щастя, життя – це наші парфуми. Ми їх обираємо, ми їх собі накладаємо на себе, ми їх відчуваємо усвідомлено або ні. І це є така наша частинка. І от, до речі, в тому моменті, коли ви наносите на себе парфум, і через деякий час перестаєте їх відчувати, присутні оточуючі можуть їх відчувати, ви той запах не можете. І така собі практика усвідомлення може бути по відновленню цього запаху. Тобто ваші нюхові рецептори адаптувалися, безумовно, це ваш запах, і ви його начебто втратили, він не дратує ваші нервові закінчення, він для вас приємний, але відновити усвідомлення, спробувати наново відчути, що ж насправді я пахну цими своїми улюбленими парфумами, насолодитися цим запахом знову і знову, да? Тобто ви його несете на протязі всього дня, але повернути себе до нього, насолодитися і народити в собі щось таке приємне з нічого практично, то є гарна історія, яка допомагає стабілізуватися іноді, якщо це кризова ситуація, або така близька, наприклад, або напружена ситуація, якась сварка, або щось іще. Люди бувають різні, я впевнена, відвідувачі бібліотек так само приходять дуже з різним до вас, різні свої емоції приносять. І отак от прийшла людина, щось там вам наклала такого свого негативного і пішла, а вам з тим всім щось треба робити. От ми те все чуже відсуваємо, повертаємося до себе, кажемо, зараз я спробую відчути, як там я пахну, да, які там мої парфуми. Там можна себе понюхати, можна спробувати без таких активних дій, але знайти свій запах. Проста дія, проста, допомагаюча, безумовно. Можна складніше. Хтось практикує ту ароматерапію, і це теж працююче. Один із видів. Ну і те, що ми бачимо, насолоджуватися оточуючим вас приємними речами. Я от насолоджувалась би, мабуть, книжками, якби там була поруч з вами, краще їх би бачила. Для мене це око радіє. Більше книжок, то чудовіше. На цьому теж можна зосередитися і сказати, мені подобається це. Або прекрасна лампа. Да? І от так у мене 10 секунд орієнтації на цю прекрасну лампу. Я дивлюсь на неї, думаю, яка вона гарна, яка вона граційна, яка вона стильна, як вона гарно вписується в цей інтер'єр, що ця лампа для мене означає, що це таке атмосфера бібліотеки, атмосфера якогось знання, атмосфера спокою, просто якась річ візуальна, да, яка перед вашими очами, і ви поусвідомлювали це, ми на цьому зосередилися, 10 секунд, 20, 30, хвилинку, 2-3, так нам воно наче й добре стало. І ми можемо жити це життя далі. І відчуття смакові, на яких ми також можемо концентруватися. Тут і в прикладі це описано, під час їжі можна зосереджуватись на смаку, текстурі, ароматі їжі, що робить цей процес більш насиченим і приємним. Я вже розповідала, можливо, хто був на моїх попередніх лекціях, у мене є техніка медитації на цукерочку. Коли ми беремо цукерочку, їмо її не просто поспіхом, якось закинули собі, це може бути шоколадка, або щось таке. Ми кладемо її в ротик і насолоджуємося цим прекрасним моментом. Коли я з'їдаю цукерку, яка вона м'яка, чи вона там з горішками, з якимись хрусткими ще кульками ще. І от текстура, смак, інтенсивність смаку. І якомога довше це триває в моєму роті, я усвідомлюю, що я зараз роблю. Я їм цукерочку, я насолоджуюся цукерочкою, бо я її хотіла, бо вона мені потрібна. І якщо я вже це роблю, я отримую максимум з цього процесу. Тому така співмедитація на цукерочку працює дуже класно тим, хто, звісно ж, може їсти і любить їсти солодощі.
Ви можете знаходити свої техніки. Далі будемо говорити про техніку, яка поєднує всі ці сенсорні відчуття, і вона може бути допоміжним інструментом вам в кризових ситуаціях по відношенню до інших, як людину стабілізувати. Зараз ми дойдемо. Ще одна з технік самоусвідомлення, журналювання. Можливо, хтось чув, можливо, хтось вже її практикує, ведення щоденника. Також не скажу нічого нового. Це може бути масштабне ведення щоденника, щоденне якесь, а може бути журналювання час від часу, чогось позитивного, чогось негативного. Тим не менш, метод, який дозволить вам усвідомити свої думки і почуття, записуючи свої переживання, ви можете краще зрозуміти свої емоції. Здавалось би, да? Проста дія, але відстежувати зміни в настрої та розвивати навички саморефлексії. Дуже важлива, фундаментально важлива річ для самоусвідомлення. Це також може бути способом вивільнення від негативних думок і стресу. Позбутися чогось написати, можна спалити, зірвати, можна залишити для нащадків. Але все одно відчуття того, що щось ви з себе дістали і кудись його переклали, добре, коли ми можемо про це говорити вголос. Але іноді буває так, що не можемо або не хочемо щось такого говорити, не хочемо ділитися. Але завжди ми можемо передати це все паперові, який все отримає, все стримає, все приймає, все зрозуміє, безумовно. А ми для себе будемо розвивати той свій ту теж важливу складову, яка є допомічною самоусвідомленню, це емоційний інтелект. Що я відчуваю? Які відтінки емоцій зараз можливі? Через журналювання ми можемо це усвідомлювати, коли я починаю писати, що зі мною не те відбувається. Якось я так прожила цей день, і от воно мені тут давить, тут щемить, тут якось дме, і щось таке воно начебто незрозуміле. І я це так описую, тут лінь мене на мене нападає, думаю, щось я багато пишу, так, ну давай конкретніше, про що там я зараз хочу тут написати. І от таке можливе усвідомлення через руку і через рух, через тактильні відчуття ручки та паперу також допоможуть нам зрозуміти, що насправді, я не знаю, якась руда відвідувачка, яка сьогодні прийшла і хмикнула там на якесь моє слово або на якусь мою дію, просто перекреслила мені настрій, да, я того не усвідомила, а я от на неї ображена. Це моя образа така. Там, а може тому, що вона руда, тому що там якась була в мене руда, погана дівчинка в класі, яка мені, жінка мені нагадала про то все. І от я така в якихось спогадах, в роздратуванні, в образі. Да, добре, наступний раз я буду знати, як я на що реагую, вже краще, трошечки краще. Так, воно поступово можна розвивати цю навичку усвідомлення себе, своїх кранів. Да, і від того, коли я точно знаю, що зі мною відбувається, точно буду знати, що з цим зробити. Якщо я зараз можу на когось образитися, я можу переключити свою увагу або пояснити собі, що та людина не варта того, не заслуговує, або взагалі то все не варте моєї уваги. Усвідомлено мати контроль над плином того, що які народжуються в мені емоції, як я тому можу їх сортувати кудись. Тож, журналювання. І ще одна з технік, чудова, прекрасна, всім знайома, йога. Вона є теж технікою, яка є певним чином таким фізичним видом медитації, коли ми не сідаємо в якусь зручну позу, там не лягаємо, не завмираємо, але ми в русі починаємо взаємодіяти зі своїм тілом. Ми формуємо міцніший зв'язок зі своїм тілом через йогу. І тут найголовніший акцент я би зробила на тому, щоб не інтенсивність вправ, не там максимальна гнучкість і розтягування мало місце, а саме мало місце усвідомлення того, як моє тіло може, яку позу моє тіло може зайняти, яку позу моє тіло хоче зайняти, як я можу його збалансувати в тому всьому поступово, як я можу це розвивати в собі, так як я можу зайняти таку позу, в якій мені буде найкомфортніше, в якій я можу відчути найбільше розслаблення або найбільшу напругу в залежності від потреб. Окрім того зв'язку, який ми
формуємо нашого мозку з тілом в процесі занять його з йогою, ми ще і розвиваємо важливі частини нашого головного мозку, які відповідають за, я би так сказала, за відкладання старіння, як би це дивно не звучало, тому що за відкладання старіння і за відкладання вікових змін, суто таких ментальних вікових змін, бо науково доведено і обґрунтовано, що певні, не певні, а майже всі вправи, які потребують нашого розуміння і балансування тіла. От як зараз ця жіночка, наприклад, на презентації збалансувати тіло намагається і іноді завмерти в тій позі. Ось саме такі вправи розвивають ті частини мозку, які відкладають в майбутньому вікові зміни. Всім нам, вам і всім нам знайомо, що таке деменція. Так або інакше, переважно більшість людей нас в різних ступенях, коли це очікує в майбутньому, да, в літньому віці. Але або зменшити інтенсивність, або відкласти якомога далі, або навіть позбутися цього, ми можемо через заняття йогою. Тобто не тільки формувати зв'язок з своїм тілом, не тільки усвідомлювати свої можливості фізичні, а ще й інвестувати в своє майбутнє, ментальне здоров'я, якомога довший період подовження якості життя. І так собі теж зосереджуватися на теперішньому моменті через фізичні відчуття в йогі – це абсолютно класна історія, я впевнена, що багато хто з вас знає про це. Хто не знає, закликаю спробувати щось таке дуже легеньке, дуже простеньке. Не обов'язково це якось так скручуватися в публік, як то можливо є певна фантазія про його. Ні. Можна сісти якусь таку просту позу, навіть позу відпочинку, і порозвивати свою здатність зосереджуватись на собі, поусвідомлювати свої відчуття в тілі і свої стани. Будемо рухатись далі. Я зараз спробую переключити. Так, я бачу, що у нас в чаті є якісь повідомлення. Все добре, все добре, добре. Тож, ми дійшли з вами до важливої частини таких практичних застосувань методів усвідомлення в практиці бібліотечної спільноти. Є декілька технік, їх більше, звісно, значно більше. Якщо ви зацікавилися цією темою, можете зануритися, гуглити, шукати собі якусь інформацію про mindfulness, усвідомлення, самоусвідомлення, рефлексії. Ті, як такі техніки самопідтримки. Але ось ці три такі цікаві, важливі, можуть бути задіяні як в кризових ситуаціях по відношенню до інших, до відвідувачів бібліотек, так і в ситуаціях не кризових, але які якісь пікові, щось таке відбувається. Одна з цих технік – це техніка 5-4-3-2-1, коли ми задіюємо всі наші сенсорні відчуття, знаєте, нагадування про навколишній світ. Це техніка заземлення, в тому числі її можна використовувати для себе в стані кризи, в стані панічної атаки, якщо щось таке відбувається, щось таке починає наростати. Так і рекомендувати бути поруч з людиною, проходити з нею покроково цей шлях, якщо щось відбувається з тим, хто з вами зараз. Фокусуючись поступово від більшого до меншого, від простішого до складнішого, п'ять речей, які ви бачите. Описую собі, бачу кондиціонер, скло, штору, щось іще. Спробуйте попрактикувати. П'ять речей, які оточують вас зараз, різних речей, для себе занотувати. Бачу лампу для тих, хто офлайн, там, не знаю, червону книжку, поличку, стіл, стілець, Вікторію, мабуть, бачите, на Вікторії прекрасний гердан. Бачите, я його помітила, хочу передати Вікторії, дякую за цю візуальну картинку прекрасну. Щось іще таке, п'ять речей, які я бачу. Чотири речі, які я чую.
Тобто складно, не складно 5 речей, що бачу, знайти. Не складно знайти 5 звуків. Дзвін в ушах, щось таке, да, в мене тут комп шумить, в мене кицька мурчить поруч зі мною, в мене під скліпує моє крісло. І отак от ви таких якихось вихопити 4 звуки. Або ви проходите по кроку поруч з людиною, яка поруч. Що ти бачиш? 5 речей. Давай разом знайдемо 5 речей, які ми бачимо. Якщо людина знаходиться в якомусь дестабілізованому стані. 4 речі, які ти чуєш. Давай, я тобі допоможу. Ми з тобою пройдемо цей шлях. 3 речі, які ви відчуваєте. Що відчуваєш? Дотик одежі, якусь там стілець під тобою, щось десь поколює, пощіпує. Це може бути комп в горлі, якщо з людиною щось не те, наприклад, в моменті. Це може бути якийсь біль внутрішній, суто фізичний. Це теж іноді важливо усвідомити. Да? Тобто людину повернути, якщо щось таке сталося, що там ти відчуваєш? Десь якось в неї зажалося, закололо, забилося. Якщо вона не має явних фізичних пошкоджень. Дві речі, які можна понюхати. Що я відчуваю? Там пахнуть книжками, наприклад, да? Я пахаю, відчуваю, що все ж таки мої парфуми пахнуть від мене. І щось одне таке на смак, да? Якийсь там присмак чогось, що я їла, або там металевий присмак в роті я відчуваю, да? Або щось, якщо не відчуваю в моменті нічого, я можу для себе активувати своє чуття, взяти ту ж саму цукерку, да? Спробувати на смак, зробити ковток води. І теж активувати тим чином смакові рецептори. Пробувати подумати, яка може та вода бути на смак. Ось. От така техніка 5-4-3-2-1 від складного, простого до складного. Ми бачимо, чуємо, відчуваємо, нюхаємо, смакуємо. Бачимо, чуємо, відчуваємо, нюхаємо, смакуємо. Або самі, або тим, хто поруч. Техніка візуалізації спокою, вона теж допомагає в кризовому стані, коли людина панікує, або ви панікуєте, щось таке, уявити собі місце, в якому ви відчуваєте спокій. Це може бути фантазійне уявне місце, якесь там, я не знаю, шезлонг біля моря на Мальдівах, або може бути там своя кімната, своє робоче місце, я не знаю, своє крісло. Що завгодно, щось таке, де ви відчуваєте себе добре. Це може бути навіть фантазувати таке собі, що я стою біля вікна і дивлюсь на свою квітку, да, яку я вирощую, яка квітне в моменті, я це бачу, я радію, мені там безпечно, мені там добре. І ще одна дуже важлива техніка, думаю, найважливіша, яку можуть пропагувати і роблять це повсякчас активно. Спільнота бібліотечна – це технодетокс. Тобто ми заходимо в бібліотеку, немає у нас телефону, телефон виключаємо, відкладаємо, ми взаємодіємо з книгою, ми взаємодіємо з чимось людиною, можливо, якось тихенько, взаємодіємо, власне, з собою. І в кризі, ну окей, не можна використовувати технодетокс, але для того, щоб зменшити вплив стресу якогось системного, або підготувати знов-таки себе до більш адекватного реагування в стресовій ситуації, практикування технодетоксу час від часу, то є абсолютно класна і діюча техніка, тому що ми знаходимося в такому світі, живемо в такому світі інформаційному, там, де все несеться, і телефон є джерелом багато всього і доброго, прекрасного, і корисного, але й негативного, дестабілізуючого. Телефон, це може бути комп'ютер, це може бути телевізор з телебаченням, з, прости господи, телемарафоном, що завгодно. Таке, що є технікою. Да? І ми від того відмежовуємося, ми кажемо зараз, я буду фокусуватися на чомусь іншому. І один із варіантів – це сфокусуватися все ж таки на книжці. І один, як на мене, із прекрасних варіантів. І ось таку, пропагувати таку техніку, пояснювати, навіщо вона потрібна, та, що нам треба відпочивати від того всього потоку, що лється в наші свідомості. Та, відновлюватися від того потоку, занурюватися в щось інше, прекрасніше.
і більш вічне, ніж просто телефон, бо книга, те, що в книзі, то є вічне. То є гарна історія. Тож, техніка 3-4, 5-4-1, да, ми задіємо наші сенсорні відчуття. Техніка візуалізація спокою, де тобі безпечно, людина в якому стані, там, уяви щось таке, да, це може бути обійми мами, наприклад, якщо це дитина, або щось іще таке, спробувати собі або близькому знайти, допомогти. І системна техніка технодетоксу, розвантаження і відпочинку від інформаційного потоку нескінченного. Mindfulness – терапевтична хортикультура. От мені цікаво, чи знає з вас хтось, що таке хортикультура, чи колись взагалі стикався з цим терміном. Трохи я підкажу, є підказки на самій презентації. Можете або руки піднімати, я побачу, якщо хтось знає, хто сидить в аудиторії, або писати в чаті. Якщо мій комп'ютер дозволить мені прочитати чат, наразі не бачу. Це те, що є частиною нашого життя, те, чого частиною ми є. Хортикультура і терапевтична хортикультура – це терапія садівництвом, терапія природою, терапія тим прекрасним, що нас оточує. І це є унікальний метод і найефективніший підход до відновлення психічного і фізичного здоров'я. Хортикультурна терапія об'єднує в собі елементи усвідомленості, фізичної активності. Ми можемо саджати ті квіти, або не обов'язково це можуть бути квіти, будь-які рослини, або навіть якщо це дача, якась там картопля. Що робить цю терапію універсальним інструментом для покращення якості життя у світі, де технології, про які ми так тільки що говорили, та стрес часто домінують. І повернення до природи, частиною якої ми є, власне, з якої ми начебто вийшли, намагаємося якось час від часу відмежуватися трошки далі, ніж потрібно, може стати важливим кроком до гармонії і благополуччя. І терапія природи я не лише лікує, але й надихає, відкриваючи нові горизонти для особистого зростання і розвитку. І це може бути безліч варіантів, як то можна терапевтувати себе садівництвом і природою. Ми можемо споглядати, як ця дівчина на презентації, просто споглядання зеленого і споглядання природи науково доведено знижує серцевий ритм, тиск і рівень кортизолу. Тобто просто сидячи, дивлячись на щось зелене, що нас оточує, нам вже стає краще. Якщо ми можемо задіяти себе якось в тому всьому, саджати, піклуватися, да, про якісь рослини, отримувати якийсь результат. Тобто ми можемо щось вирощувати і з великим задоволенням те все з'їдати або дарувати, або милуватися. То є іще краще, іще більший вплив. І через це я впевнена, що багато хто з вас знає, можна дуже добре помедитувати і посамоусвідомлюватися, і розвантажитися дуже добре, привести свої думки до ладу. І то є практика усвідомленості, яка в нашому житті присутня, мабуть, для когось з дитинства потепер. Коли ми їздимо на дачу, щось там таке собі робимо. Погана, звісно, історія, коли це робиться через певний примус, да? Але ми можемо повернутися до власних своїх бажань і сказати собі, що і так, це може бути і мій інструмент, і він може бути нескладним і простим, як то вирощування кімнатних рослин, за яким ми піклуємося, ми їх споглядаємо, ми милуємося. І то є їхній вплив на наше життя, так? І щось більш складніше, таке масштабніше, це може бути сад або город з такими добрими фізичними навантаженнями, якщо ви відчуваєте, що воно вам потрібно, або клумба біля дому, біля під'їзду з прекрасними квітами, які дарують нам відчуття власної спроможності. І це відчуття час від часу ми зараз втрачаємо.
потрібно фокусуватися на чомусь, що дає можливість відновити його, що ми щось можемо створити, про щось ми можемо піклуватися, ми щось можемо дарувати оточуючим і собі в тому числі. Да? І ми можемо бачити цей процес життя, да? Цей життєві цикли, коли з нічого, там, з маленького насіннячка може вирости такий собі великий кущик чогось, да? Може бути кущик помідорчиків, і вони такі різні, одні такі жовті, другі чорні, треті рожеві, там четверті червоні. І вони так по-різному смакують, і це я зробила. Да? Це таке, а потім кущик віддає все те, що він зміг, починає в'янути, і ми собі тут з тим всім пораємося, оцей цикл життя, який ми бачимо, і у рослин, і у квітів, він теж є терапевтичним і важливим, повертає нас до тої циклічності, в якій ми живемо, до того, що ця циклічність є нормальною, що всього є початок, є кульмінація, є певне завершення, і що в той циклічності ми всі існуємо. Час від часу або постійно, то є частина нашого життя. І через все це усвідомлено можемо, або навіть не усвідомлено, якщо людина не знає і робить це, ну от так, руки роблять, руки тягнуться до чого? Да, до горщиків вдома або до землі на дачі, або просто до прекрасного. Це теж важливий момент цього споглядання. Я просто приходжу в парк, саджусь, дивлюсь. Да. То є таким от підтримуючими. Тут я пригадала практику народу, який є, не дивлячись на всі складнощі їхнього життя і особливості, навіть суто географічного розміщення, є одним із найщасливіших на планеті. Не найщасливішими, але одним із них. Це японці. І вони є такими хедлайнерами, які транслюють нам цей наратив споглядання природи, да, насолодження природою цим спогляданням, коли вони можуть зробити собі цілу відпустку, коли цвіте сакура. І це є такий собі обов'язкова частина життя і паломництво, сади цвітіння сакури, дивитися на ці квіти, насолоджуватися цим, всім, завмирати, бути в моменті, усвідомлювати себе. Усвідомлювати ту природу, яка нас оточує, і плин часу, мінливість життя. І повертатися до таких своїх витоків природних, повертати собі ту частинку, яка є пов'язаною з природою, заземлюватися в тому числі, і набиратися сил, натхнення, жити це життя далі. Ось тому, окрім того, що у нас є медитація, у нас є дихальні вправи, у нас є йога, у нас є просто прогулянки на природі, да, у нас є ще й така садотерапія, терапія природою, терапія рослинами, терапія взаємодії з природою і взаємодії з рослинами, вирощуванням їх. Відкриваю вам ще один горизонт, офіційно дозволяю користатися цим. І запрошую користатися цим інструментом, насолоджуватися. У нас прекрасна осінь в Україні, вже другий рік поспіль тепла, і вона, маю надію, буде такою самою поступовою, як в минулому році, коли ми можемо споглядати, як природа знову повертається в такий сплячий стан, як жовтіє листя, опадає, і як цей процес загортається знову. Тож. Закликаю насолоджуватися і Львовом прекрасним в осінню пору, у вересні так само, і медитувати. Ось такий ми з вами пройшли шлях у медитацію, самоусвідомлення, самодопомогу і допомогу іншим. Слухали мене, надію, воно було вам цікаво, допомічно, в чомусь нове, в чомусь знайоме, але повторюване. Тепер я буду рада почути, якщо у вас є якісь доповнення, питання, уточнення, будь-що. Можливо, якісь ваші думки стосовно почутого, не обов'язково то є питання або щось таке, що ви не зрозуміли. Так собі подумайте, попрацювати самосвідомлення, можна закрити очки, зазирнути всередину себе. Запитати себе, що там в мене, є там в мене питання, чи немає в мене питань. Я зараз себе почуваю. Мене чутно?
Ну, я бачу, що в чаті у нас поки що питання не з'явились. Можливо, в залі присутній, активно слухав, медитував, дихав, надихався, можливо, з'явились питання. Ну, я би хотіла уточнити, якщо б я хотіла більше дізнатись про ці підходи, про цю методику, де б мені більше взяти інформації, там, може, почитати, або на от де я могла б отримати більше інформації? Ви маєте на увазі про якусь одну з цих методик конкретно чи про будь-яку? Так, якби я хотіла заглибитись більше в методику mindfulness, тобто щось би почитати, що мені ну, підсилило моє бачення і практики, можливо, якісь відео, от, що б ви могли порадити? Тобто, кому можна Ну, загальну кар... інформацію, кар... найомщу, яку ми отримали сьогодні? Ну, тут, знаєте, ваше бажання і натхнення, все те, що є в інтернеті, воно все є більш-менш допомічним. Головне, відштовхуватися. От, асоціація викладачів Mindfulness, у них є класний сайт, там багато статей, і вони про різні техніки, вони всі є науково обґрунтованими, тобто в них немає нічого зайвого того, що може бути непотрібне, наприклад. Можна так собі загуглити асоціація викладачів Mindfulness і зайти до них на сайт. Дуже багато інформації в англомовному просторі про Mindfulness і про ці техніки, тому що ця більш розповсюджена історія на західний світ поки що. У нас в Україні вона тільки починається. Українською мовою є певна обмежена кількість інформації, все ж таки, але вона поступово додається, переводиться, перекладається, перепрошую. Ось, але те, що точно можу сказати, що інформація гарна і перевірена, це асоціація викладачів Mindfulness. Там багато всього цікавого є. Окремо, якщо, наприклад, про хортикультурні терапії, то є нонфікшн книжка, вона так і називається «Садотерапія». Собі таке собі почитати, вона не є професійною, не написана вона психологічною мовою. Дуже цікава книжка про цю тему, якщо хочете зануритися. А пані Оксана, я буду вдячна, якщо ви зможете це записати нам в чаті, тобто ці джерела, тому що з чату буде потім легше дістати інформацію і ще раз звернутися. Я вам дуже дякую. Чи є в нас питання ще в залі? Чи всі так замедитували, замріялись, тут ще у нас осіннє сонечко? Так, ми вам дякуємо. Це прям прекрасна сесія після обіду. Тому я сподіваюся, ми зараз обідуємося каву і продовжимо, і перейдемо до нашої фінальної сесії. Пані Ксенія, ми вам дякуємо, до зустрічі. Я сподіваюся, ми з вами ще разом попрацюємо не в одному проєкті. А всім бажаю смачної кави, яка нас там чекає, і чай. Так. Ну і наша онлайн аудиторія також. У нас є півгодини перерви, і ми зустрічаємось в онлайні о 15:00. Дякую, до зустрічі. Я вам дякую, бажаю вам помедитувати з кавою і цукерочками, і на все добре.